Готують їжу для ЗСУ, тероборони та поліції. Кухари одеських ресторанів об'єдналися заради допомоги українським захисникам. Вони щоденно поставляють страви та продукти до військових частин. Допомагають не тільки професіональні кухари, а й просто люди без досвіду. Взагалі не повар, але як їм таке небо? Я був грузчиком, я був водителем, і зараз я повар, і завтра я можу стати ще ким угодно, тому я просто хочу робити потрібні справи і... В перерывах между этим я еще записываю какие-то музыкальные видео от себя, потому что я музыкант, я пианист. Это было изнутри, это было не тот момент, когда надо было думать, это тот момент, когда надо было действовать. Оно шло изнутри от всей команды. Мы понимали, что мы не можем сидеть в стороне в такие трудные времена. То, что мы делаем, мы должны помогать тем, чем мы можем, и то, что мы конкретно умеем делать. И безоговорочно мы все собрались и в первый же день приехали. Обсудили, поняли, что мы будем делать. Нам начало очень много людей помогать, поддерживать нас. Щоденно кулінари одеських ресторанів готують більш ніж 500 порцій для ЗСУ. Крім цього, вони доставляють продукти до військових частин. Ми тільки що загрузили машину продуктами. Ми грузимо десь порядка 700-1000 кілограм різних продукцій, які нам приносять люди, поставщики. Ми покупаємо і відправляємо по часть. Там 2300 чоловік. Ми дружимо з шефом, який там шеф-повар цієї частини. І максимально стараємося супортити їх теж. Якщо ви маєте можливість допомогти поставкою продуктів харчування, звертайтесь до Your Space Bistro за адресою вулиця Преображенська, 45.